Путін напав, і тепер ми будемо дивитися українське. Мені здається, що це працює не зовсім так. Ти мені казав, що ви без цензури працюєте. Так. Це реально міністерство ніхуйов. Я не знаю, чим воно займається і має займатися. Угу. Шановний, у тебе що, повістка? Ти хто? Я айтішник. Круть. Якщо ми сьогодні будемо поводитись як росіяни, то завтра просто нема буде кому будувати хоч щось. Якщо десь підписати потрібно, я готовий. Що саме? Під ліквідацію. Вітаю, це «Плюс-плюс» подкаст на Громадське. Я ведучий Сергій Гнезділов, військовослужбовець Збройних сил України. У мене сьогодні в гостях Вадим Кожевніков, екс-директор театру маріонеток, Київського театру маріонеток. Сьогодні будемо говорити про культуру під час війни і про його рішення піти на фронт, чому він його прийняв і як йому на фронті. Вітаю, Вадиме. Привіт. Дякую, що прийшов. Скажи, будь ласка, починається війна. Чому ти, людина культури, пішов у військо? Тому що останнім часом багато бачу різних там думок від людей культури. Там Дзідзьо, наприклад, записав своє звернення про те, що не можна людей культури залучати до війни. І, у тебе зовсім інша позиція. У мене позиція, що війна почалася в 2014 році. Угу. Я кримчанин. Угу. Тому для мене війна почалася на Майдані, потім вона переросла на анексію Криму, а потім вона пішла далі і поповзла як гангрена. З 2014 року я в цій темі. Угу. В 2014 році я, розуміючи, що в мене немає навичок, немає військової підготовки, в мене була строкова, але вона саме до військової підготовки жодного відношення не мала. Я служив у військовому оркестрі строкову. Угу. Тому я пішов до лав Українського легіону. Є така громадська організація, і там десь за рік я пройшов декілька вишколів. Тобто в 2015 році я був готовий йти на фронт. Там були потім сімейні обставини, в мене тесть був хворий, в нього була ниркова недостатність, плюс, в 2015 році я не пішов. У нас був меморандум з моєю дружиною, я їй пояснив чітко, що якщо буде повістка, по повістці я встаю і йду. Я приходжу, мене відривають мов припис, який у мене в військовому квитку був на той момент. І я йду туди, там, де я буду потрібен. І це сталося 24 лютого? Так. 24 лютого я вивіз дружину і доньку до тещі в Центральну Україну. Повернувся 26-го і попав, якраз був перший комендантський час. Не година, а саме час, тому що він розтягнувся на 2 доби. 26-27 і 28-го я із найближчим моїм другом, товаришем, побратимом, ми потрапили в 204-й батальйон Київської тероборони. Де ти проходиш службу? Ні. Ага. Зараз я в іншій частині проходжу службу. Тим не менш, ти досі знаходишся на фронті, але більшу частину твого життя займала культура. Ти майже прямо під час повномасштабного вторгнення ти склав повноваження директора Київського театру маріонеток. Так. Чому саме культура? Це був поклик? Це те, чим ти хотів завжди займатися? Слухай, чесно кажучи, я, скільки себе пам'ятаю, не те, що там з 3 років, років, мабуть, з 11, з 12 мені хотілося бути на сцені. Я не мріяв про кіно. Як це не дивно, тому що всі мріють про кіно. Всі, хто хоче бути на сцені, всі мріють про кіно. Всі, хто вступають в театралку, всі мріють бути в кіно. Я не мріяв в кіно бути ніколи, мабуть, тому в кіно мене і немає. Мені хотілося працювати в театрі, і по закінченню середньої школи, ліцею мистецтв міста Керч, я вступив в Харківський інститут мистецтв на кафедру театру ляльок. Це така доволі непопулярна тема навіть. Непопулярна, про це я не мріяв, якщо чесно. Звісно, я вступав на актора драми, там я не пройшов конкурс, і мені запропонували, слухай, там є вільні місця, і на тебе там подивився завкафедрою, він дуже хоче, щоб ти прийшов, спробував. Я так подумаю, я десь рочок провчусь, потім переведусь, якось так, порішаю. Потім я загруз, і
І ось ти тут. І ось я тут, да. Ну, Так, це так. стало більше, ніж спеціальністю. Мгм. Це така певна тусовка, певне сприйняття світу, сприйняття через матеріалізацію. Для мене це була... Я там зустрів ту магію, заради якої я хотів потрапити в театр. Тобто, коли з нічого виникає щось. Я в школі ще не читав Пітера Брука, але коли в інституті познайомився, думаю, так чувак, виявляється, все написав, про що я мріяв. О, тут така маленька книжечка, але все докладно, дуже стисло і доходчиво. 24 лютого принесло нове дихання українській культурі, тому що, напевно, відбулася певна переоцінка цінностей в українському суспільстві. І українці побачили, що Росія хоче знищити. І зараз дійсно аншлаги в усіх театрах в Україні. Люди ходять на вистави, люди дивляться українське кіно, люди підтримують власну культуру нарешті. Те, чого не могли там досягти всі українські митці, які постійно кричали: українці, там дивіться своє, українці, підтримуйте своє, зробив по факту Путін. В якому стані сьогодні українська культура? Чи можна сказати, що весь той всплеск, який ми бачимо, він, на жаль, відбувся не тому, що держава заохочувала чи підтримувала цей розвиток української культури, і цей сплеск, можливо, навіть державі варто було б більше в це вкласти, а це дійсно більше про захист цієї культури та збереження, це більше про потяг самого народу до цього. З аншлагами так, я згоден з цією тезою. Це навіть було трішки дивно для самих митців, про яких ти говориш. Звісно, не перші місяці, тому що перші місяці і половини митців не було в Україні, або не було в Києві киян, вони були там у Львові, на Закарпатті, потім всі потихеньку поповертались, почали щось робити, працювати. Всі ці стресові моменти, вони відрефлексувалися, вони якось там переросли у щось ціннісне і вилилося у вистави, звісно. Не у всіх, але здебільшого. Але мені здається, це не єдиний момент, що переоцінка, Путін напав, і тепер ми будемо дивитися українське. Мені здається, що це працює не зовсім так. Мені здається, що культура – це така штука, яку дуже важко менеджерувати, якою взагалі не знаю, наскільки можливо культурою управляти. Це ми там трішки пізніше про Міністерство культури поговоримо. Я, чесно, не знаю, як вони працюють, як вони мають працювати і які задачі у цієї інституції. Але культура виникає на порожньому місці. В буквальному сенсі цього слова. Це як бездріжджовий хліб. Знаєш, коли люди говорять, хліб без дріжджів. Він нахапався якихось дріжджів з повітря, з поверхні. Воно все одно з чогось робиться. Така культура. Як тільки у нас виникає порожнеча на тому місці, де був шансон, де були російські серіали, говно-серіали, я тобі чесно скажу. Коли кажуть, ой, слушайте, у вас же ж нет актерської школи. І привозять такий шлак акторський, просто невимовний. Дивися, і кров очами просто пливе, тече. І коли виникає порожнеча, в цій порожнечі виникає щось інше. Не факт, що воно суперякісне, але це наше. Вибач, це наша історія, і хай вона росте, хай вона переборює власні там дитячі хвороби, хай вона буде потворною, хай вона буде будь-якою. Але єдине важливе, що це наша культура, що це наше мистецтво. Мені здається, що воно працює. Знаєш, якщо ми будемо дивитися українське, ми будемо дивитися, тому що нам страшно, тому що ми в стресі, тому що нам хочеться об'єднатися. Люди, приходячи в театр, хочуть відчути щось разом з якоюсь спільнотою. Ми же катарсис переживаємо в театрі завдяки тому, що навколо ще сидять якісь люди і відчувають те саме. Ми соціальні істоти. Тому що саме тому театр важко дивитися наодинці. Я не знаю, я не бачив театрів для одного глядача. Завжди є якась там спільнота. І саме тому камерний театр там вирощується і живе одним життям, за одними законами, а театр великий за іншими законами.
Тому що різна спільнота, різна кількість глядачів потребує різної мови, різного підходу, різної подачі. Ти наголосив на проблемах, да, з Міністерством культури. Я навіть чув ідеї певних громадських діячів, що Мінкульт треба просто ліквідувати і щоб він просто перестав існувати як якась номінальна структура в державі. Що ти думаєш про це і чи взагалі реальний такий розвиток подій? Якщо десь підписати потрібно, я готовий. Що саме? Під ліквідацію. Якби просто в плюс-плюс подкасті ми це вирішували. На жаль, ні, да? У нас було б два міністерства, да? Слухай, історія така. Ти мені казав, що ви без цензури працюєте. Так. Це реально міністерство ніхуйов. Я не знаю, чим воно займається і має займатися. Угу. Ось є, наприклад, талановитий режисер, да? Угу. Він зустрічає талановитого менеджера. І вони такі говорять: слухай, я хочу зробити ось таку виставу. А менеджер каже: опа, а ну-ка давай з цього моменту детальніше. Так слухай, я мрію створити такий театр. Угу. І вони починають щось робити, і через місяць театр є. І він виходить з якоюсь там гучною прем'єрою і просто валить всіх на повал. До чого тут міністерство? Угу. Міністерство тут до того, що створіть умови. Угу. За всю історію незалежної України міністерство жодного разу не створило якісь сприятливі умови для того, щоб митці і менеджери від культури, від мистецтва, щоб вони отримали підтримку, хоча б, не те, що підтримку, хоча б не копирсання в їхній роботі чиїмись руками. Ти щось робиш, потім тобі приходить там лист, да? А дайте нам такий звіт. І ти ж думаєш, слухайте, я здав вже такий звіт. Я його здав в такий департамент, я його здав туди-сюди, давайте я ще буду в міністерство здавати. Нащо ви там сидите? Ви не можете зробити запит на інші інституції, зібрати цю інформацію? Угу. І таке відчуття, я 5,5 років працював директором, у мене відчуття було, що міністерство сидить і таке думає: так, чим би нам зайняти? Ми ж отримуємо зарплату маленьку, фігово, але ми її отримуємо. Ми ж маємо якось її виправдовувати. А давай ми запулимо ось це, давай. Угу. Ти сидиш, думаєш. Але ж були ініціативи певні, там Український культурний фонд, наприклад. Оце була крута історія на початку. От просто це мій краш, моє кохання. Ага. От на самому початку, коли керувала Федів, з командою, я не ідеалізую Юлію Федів, я не знайомий з нею особисто, але я просто пам'ятаю за її каденції, якою була інституція. Це було щось просто для мене мега проривне. Тому що в 2019 році ми виграли зі своєю проєктною заявкою грант на виставу. На виставу робив її режисер Ігор Задніпряний. Він воює зараз на фронті. Буквально перед мобілізацією, він в березні мобілізувався, він був головним режисером першого театру Львівського. І ми з ним вдвох робили цю проєктну заявку, навіть без бухгалтера, без юриста. На що нам потім в УКФ сказали: а чому вдвох прийшли, приведіть сюди інших людей. І от за ці декілька місяців, що ми з ними спілкувались, виконували їхні вимоги, я навчився, мабуть, всьому, чому має навчитися проєктний менеджер, театральний менеджер, керівник театральний. Тобто просто багато якихось речей по аналітиці, по звітності. Ти просто береш готові кейси. Я буду це використовувати в своїй роботі. А що трапилось потім? В таке відчуття, що потім в це втрутилося Міністерство культури. Тобто... І фактично, я відповім повністю, це моя думка, дуже суб'єктивна, індивідуальна, але таке відчуття, що міністерство поставило за мету знищити цю інституцію, тому що вона існувала абсолютно автономно від міністерства. От вона собі існує, вона оперує якимись грошима, у неї якась там прозора звітність, до неї линуть люди, про неї кругом купа розмов. Таке відчуття, що міністерство взагалі не існує на фоні УКФ того часу. Звісно, це не дуже приємно.
І зараз ця історія про підконтрольність міністерству чи. Слухай, мені важко останні 2 роки аналізувати, і я просто не відслідковував. Хоча, слухай, публічний простір все одно існує. І в публічному просторі УКФ немає. Ну і виринають останнім часом скандали там з переобранням наглядової ради і всякого того. Вони перманентні. З тих пір, як увільнили, або звільнили, або позбавились, я не знаю, як це правильно назвати, ефедів, там скандали постійні. Це перманентний стан, і це дуже погано. Це означає, що інституція нездорова. Вона не продукує, вона займається розбірками якимись внутрішніми, зовнішніми. І це не про роботу. Плюс-плюс подкаст, як завжди, збирає на FPV-дрони для 56-ї Маріупольської бригади, бійцем якої я є. Не забувай, що маленьких донатів не буває. Дякую за те, що підтримуєш нас. Як людина культури, ти наголосив, що деякі твої друзі, вони також знаходяться на фронті. Твої колеги по цеху. Чи можна сказати, що, в принципі, українська культура як сектор нічим не відрізняється інших секторів нашого життя? Люди так само йшли на фронт в якомусь там, можливо, відсотковому відношенні. І ці люди культури, вони або продовжують паралельно цю діяльність, перебуваючи на фронті, наскільки це можливо, або просто призупинили її на якийсь час, поки триває ця війна. На перше питання тобі відповім. Я розіб'ю, да? на 2 або на 3. Слухай, це дуже дивна історія. Я не знаю, от ти сказав на початку розмови, що Дзідзі виступив там з тим, що митців не для того мама народжувала, да? Не для того квіточку ростила. А чим митці відрізняються від хірургів, або від суддів, або від айтішників? Тобто якісь ручки не такі, ніжки не такі. Я цю історію ділю не по професіям, не по секторам, в яких ми були залучені в цивільному житті, а по присутності інстинкту виживання. Неважливо, чим ти займався. Якщо ми програємо цю війну, ти нічим не будеш займатися, тебе просто не буде. Люди на вулиці, пересічні українці, які досі не визначилися, так, може ми якось там перемнемося, виграє Путін, якось пристосуємось. Шановні, ніхіра ви не пристосуєтесь. Повториться все, що було на початку ХХ століття, тільки буде помножено на 12. Буде новий геноцид, будуть нові табори, і, скоріш за все наше навчене, озброєне західною зброєю, мотивоване військо буде десь наполовину скорочене через страти і посадки, і розвернуто в бік НАТО. Нашими руками буде воювати. Це не мої фантазії. Слухайте, це так і є. Це пряма логіка. Всі, хто дотичний до війська, всі так думають. Так. І тут не треба бачиш, ти підтверджуєш, хоча ми про це з тобою не говорили. Так. Навіть ми бачимо, що національні меншини, які превалювали в Російській Федерації і які намагались там подати голос про, власне, там незалежність або про право на самовизначення, вони ж поїхали, буряти поїхали воювати проти нас в першу чергу. Мобілізація відбувалася саме там, де треба було притушити ці процеси. Тому так, звісно, це про повалення будь-якої суб'єктності. Тому в дуже великій кількості проти нас воюють дагестанці, інгуші, чеченці. Тобто політика стосовно нацменів, як це в Радянському Союзі називали, і зараз називають в Росії, будемо чесними, вона нікуди не поділася, вона такою залишилася. Тобто ми там, оце золоте кільце, ми його не чіпаємо, тому що це ядро електоральне. А всіх інших можна на обой, можна під ніж, та по барабану, що завгодно з ними робіть. БМП-1 давайте, напхайте туди кого завгодно, бурятів, дагестанців, татар, всіх кого, башкирів, всіх кого не шкода. Головне, щоб пропаганда працювала, бо все тримається виключно на ній. У мене батьки в Криму, я дуже добре знаю, як працює російська пропаганда. Промиті мізки. Вимиті. Вимиті повністю.
Окрім того, що культура в нашій країні, можна сказати, зараз змілітаризована, і це данина часу. Не згоден. Але, Не згоден? але я хочу тебе вислухати, окей, вибач. Цікаво. Я просто хотів трішки поговорити і про військову культуру безпосередньо, тому що це теж великий прошарок, про який ніхто ніколи не говорить. Що у війську теж склались певні традиції, а це теж частина певна культури. І тобто військова культура, її, напевно, формування, тому що ми все ж таки перебуваємо в такому процесі і формування державності, і формуванні нашої військової культури в тому числі. Що вона має чомусь відповідати, має до чогось йти, так, ця культура. І не скочуватись до того примітивного, незрозуміло що, чим є, наприклад, сьогодні російська армія. Тому що там культура, вона по факту відсутня. Вона є. Але вона дуже Вона є. маргіналізована. Давай так. Мені здається, що ти зараз більше говориш про конотацію, аніж про наявність або відсутність. Так, да, там вона негативна. Конотація, абсолютно. Вона не те, що негативна, це навіть не конотація, це якась від'ємність. Да? Тобто, якщо ми беремо там за норму загальнолюдські цінності, там усвідомлений морально-етичний комплекс будь-якою там людиною, яка розуміє, що якщо ми сьогодні будемо поводитись як росіяни, то завтра просто нема буде кому будувати хоч щось. Там, власне життя, будинки, економіку і так далі. А тут від'ємність. Тобто, якщо нас не буде, то не має бути нічого. То вбитись об стінку головою, слухайте, і примиріться із своєю там якоюсь сакральною долею. Якось так хочеться, знаєш, щоб там реально мур рів з крокодилами, і кулеметні вишки. Але поки що у нас нема такої можливості, на жаль. Те, що стосується військової культури, давай так, культури у війську. Культура у війську? Давай так, по термінології. Я під культурою для себе означаю якийсь загальний ґрунт. Тобто щось, куди падають зерна і потім проростають. Я вже казав про це, да? Тобто є якийсь вакуум, є ніщо, і потім там обов'язково з'являється якась культура, як у біологів. Тобто обов'язково на скельці якась культура себе проявить, і потім вони досліджують її. Те саме у війську, просто з військом трішечки складніша історія, тому що це держава в державі, і це нормально. Так в будь-якому суспільстві, в будь-якій державі, тому що, по-перше, секретність, тому що це має бути втаємничено, тобто більшість армійських справ, вони втаємничені. Принаймні від ворога і навіть від власного суспільства. Щоб не було просто такого, ідіотського розголосу. І те, що та точка, де ми зараз знаходимося, це навіть не пострадянська армія, а реально маленька радянська армія. Поза тим, що вона зараз зсередини наповнена вмотивованими людьми. Це правда. Дуже багато людей мобілізувалось. Дуже багато людей не мобілізувалося в перші часи, але як тільки отримали повістку, вони просто встали і пішли. Розуміючи, що вони потрібні там більше, ніж вдома. Багато хто для себе зараз вирішує, багато хто йде, маючи підстави на звільнення, законні підстави. Це ми відрізняємося від російської армії. Їх мотивують бабками і страхом. Ми вмотивовані інстинктом розвиненим виживання і бажанням будувати власну країну в перспективі свобод, прав і свобод. Це те, на чому українське суспільство дуже неоднорідне, дуже дивне збоку. Саме тому до нас таке ставлення там, від наших партнерів. Вони нас тупо не розуміють. Але українське суспільство здатне на такі прояви усвідомленості і пасіонарності, на які інші суспільства не здатні. Вони більш структуровані, більш сталі, але ми такі. І армія зараз знаходиться в стані, на мою думку, знов-таки особисто, в стані турбулентності.
Тому що армія – це така чітка пірамідка. Звідси і вниз. донизу, Ти ж так. розумієш, все по команді Так. має бути. А інакше вона просто розвалюється. Тут горизонтальні зв'язки, вони працюють, але вони або обов'язково мають бути легітимізовані. Навіть якщо ти з кимось про щось домовився, ти маєш піти через командира для того, щоб потім ця людина, з якою ти домовився, там щось зробила, що тобі передала, потрібно. да. Да. І це там абсолютно нормальні речі. Да? Там, ти там, з сусідами можеш домовитись, хлопці, давайте ми будемо обмінюватися даними. Ну давай, але ж ти розумієш. Та я розумію 100%. Все, і ти пішов писати рапорт. Ну, так же ж воно і працює. Так. Питання тільки в тому, як армійське керівництво, як люди, від яких залежить управління цією пірамідою, як вони ставляться до цих горизонтальних зв'язків. Наскільки вони готові навіть не послабити оцей контроль, а змінити його. Тобто оця структура, коли... Давай так, на конкретному прикладі. Сержантський корпус, про який так багато говорять, він по факту відсутній. Відсутній в плані. Відсутній в плані державної політики. Так, це факт. Я думаю, це... Я зараз не про те, як це працює на фронті. На фронті тупо витягують сержанти. Де-факто він існує, але знов-таки він абсолютно нелегітимізований. Ну, це ж правда. Ну, да, сержант Тобто командує той, кого призначили, а не той, хто достойний командувати. Так. В Штатах, я не хочу порівнювати зі Штатами, там в армії можна втиснути там, десь 130 країн. Тобто це настільки циклопічний організм, американська армія. Але ми зараз говоримо не про структуру, а про правила життя. От саме про зростання. Там сержанту можуть бути делеговані права, на які у нас може претендувати тільки офіцер. Тому що у нас за статутом тільки так. За статутом так. Має бути там молодший лейтенант, іди сюди. Молодший лейтенант в жасі, він в паніці, і він має робити. А тут стоїть сержант, каже, ви що, алло? Так. Я можу зараз все зробити абсолютно спокійно, спланувати цю операцію, організувати, реалізувати і зберегти людей, озброєння. І я все знаю, я тут все вивчив. Виходячи зі свого попереднього досвіду. Абсолютно точно. Так. Купа людей, є люди, які там з 14-го року воюють і воюють зараз, і вони реально є настільки ціннісними кадрами, настільки важливими для прикладів. Тобто, можна сказати, готовий кейс, і ми не використовуємо цього надбання. Тобто ми його використовуємо як мікроскопом забивати цвяхи. Так. Цих людей треба вилучати по одному. І отут найбільша проблема – вилучати людей по одному. Це персональне ставлення до будь-якої військової одиниці як до ціннісного елемента всієї армійської структури. Це має бути розповсюджено на все. Рекрутингова кампанія – саме про це. Шановний, у тебе що, повістка? Ти хто? Я айтішник. Круть. Давай ми з тобою поговоримо, що ти можеш, що ти вмієш, які у нас пропозиції. Зараз нема пропозицій, що з тобою робити. Тут у офіцера теж в ТЦК має бути якісь можливості. Да? Він каже, слухай, давай так, я тобі зараз моб-припис, і ти прийдеш, як тільки в мене відкриється вакансія. Так же ж не працює. Ми беремо айтішника і відправляємо куди? Туди, де у нас клітинка не заповнена. Так. От і все. Це ж ненормально. А потім шукаємо айтішника. Коли відкрилася клітинка. Так. І ми постійно стопуємо себе, ми постійно рухаємося взад, вибачте на слові. Але ж це історія про те, що тривалий час в армії ці всі процеси відбувались, просто про них ніхто не говорив. І повномасштабне вторгнення, воно таким обухом по голові нас бахнуло, і ми зрозуміли, що насправді вся ця система, яка а-ля була армія мова віра відреформована, вона залишалась весь цей час такою, яка вона була в Радянському Союзі. Да. У нас просто була можливість в рамках, як пацани, які воювали з 14 року, там кажуть, наша теплолампова атошечка. Так. Там в рамках конфлікту станом на 16-й рік,
Це можливо, я не знаю, тому що я тоді не був там, мені важко про це казати. Я можу тільки судити там, по словам своїх друзів, які там, через це пройшли. Вони кажуть, да, це хріново, але це якось там працювало. Але з іншого боку, давай по-чесному, якби не повномасштабка, чи ми рухалися б в цьому напрямку? Так, чи був би прогрес в багатьох речах? Ну, війна – це завжди не тільки про втрати і якийсь відкат, але в той же час і про прогрес. Тому що, про можливості. Так, і про можливості. Про можливості. Треба використовувати. З одного боку, ми не можемо не змінюватися, тому що це знов-таки інстинкт, це питання виживання. Ми маємо змінитись для того, щоб виграти цю війну. У нас просто інших варіантів нема. А з іншого боку, це нормальна річ, те, що воно відбувається так болісно і не завжди рівномірно, і не завжди так, як нам хочеться. Тут просто треба там, сказати собі, шановний, заспокойся, твої інтереси не завжди будуть враховані, і це нормально. Роби свою роботу. Все. Ну, я принаймні так собі кажу. Друзі, разом з командою Громадське ми робимо для вас цікавий та якісний контент. Підписуйся, став лайк, поширюй це відео в своїх соціальних мережах. Повертаючись до теми перемоги і рва з крокодилами, багато про це читав різних думок. І більшість все ж таки людей, які працюють в культурі, все ж таки сходяться на тому, що рано чи пізно нам доведеться якось, в тому числі і культурно, комунікувати з Росією переможеною чи, можливо, в стані замороженого конфлікту, але доведеться з ними комунікувати, проводити якийсь культурний діалог, і Україна не має відгороджуватись від цього культурного діалогу, а вистроїти його так, як вигідно Україні. Ну, тому що культура – це теж свого роду така комунікація, промовиста і важлива. Що ти думаєш про це? І чи дійсно нам доведеться через дуже короткий час заморозки конфлікту або перемоги знову комунікувати з цими людьми? Слухай, ми воювали за свою історію з литовцями, з татарами. Тобто зараз це, в рамках цього конфлікту це звучить не те, що дивно, це звучить дико. З поляками ми воювали. Але ми зараз не просто комунікуємо, в нас якісь зв'язки, в нас домовленості, дружба навіки, якщо не враховувати цього саботажу на кордоні. Але це абсолютно реально окрема історія. І людям не варто екстраполювати цю історію на всіх поляків. Це дуже неправильно. Це так, відгалуження від розмови, ремарочка. Звісно, якийсь діалог буде. Але цей діалог має бути... Чому зараз діалогу немає? Кожен хоче вибити для себе можливість вести діалог на правах сили. З позиції переможця. Ніхто не хоче вести діалог з позиції переможеного. От, власне кажучи, це і є і наша, і їхня мета. Добитися прав розмовляти з позиції сили. Тобто, так, значить, зробіть от так. Добре, ми зробимо. Що нам залишається? І репарації виплатіть. Ну, зараз будемо бурятів останніх продавати і будемо вам виплачувати репарації. Цього ми хочемо. Яким буде діалог далі? Я не знаю. Це, реально, це дуже важко спрогнозувати. Дивись, тут якби така історія. Не всі росіяни... ми зараз демонізуємо росіян, в принципі. Тому, і це нормально, це такий психологічний запобіжник. Є там образ ворога. 142 мільйони, вже менше. Ворогів. Все. От вони не люди, вони орки, і їх всіх треба вбивати. З позиції переможця вже не буде такої вимоги, не буде такого запиту. Він буде вгамований відчуттям перемоги. Саме тому перемога ще потрібна. У нас просто немає іншого шансу, тому що якщо Росія переможе, їм не потрібен буде діалог. І в цьому наша різниця. Вони просто асимілюють, розвернуть, я повторююсь, армію і будуть воювати до останнього українця. Вони не дарма це повторюють. Це таке оговорочка по Фрейду. Це їхній план, абсолютно чіткий. Ми будемо вести діалог.
Звісно, ми будемо вести діалог з тим, з ким нам цікаво вести діалог, з тим, кого ми будемо вважати перспективним. З одного боку, це ринок. З іншого боку, це Ресурси. Це ресурси. Так. Ну, я думаю, може я буду звучати цинічно, ну, але це правда. Ну, так. Але мені здається, що до цього моменту, ну, хоча б якась примітивна рефлексія має відбутися. Угу. Ми просто не зможемо, фізіологічно не зможемо розпочати діалог, якщо ми не відрефлексуємо. Тобто тут буде дуже великий попит на митців, які будуть знімати кіно, документальне, художнє, серіали, малювати вже комікси, почали. Писати книги, ставити вистави, писати картини, влаштовувати виставки в галереях і так далі. І так далі. Я дуже хочу вірити, що той бум, який зараз розпочався, що це тільки початок. Угу. Тому що коли почнеться, зараз нема рефлексії, ми знаходимося всередині проблеми, ми знаходимося всередині стресу. Ну так, ще рано рефлексувати. Як тільки ми почнемо виходити і дивитися на це збоку, і почнеться процес рефлексування, рефлексії цієї, я думаю, що буде набагато більше і набагато більш різноманітним цей продукт буде. До речі, ми з тобою почали говорити про мілітаризацію суспільства. Я вважаю, що в діалозі з Росією дуже важливо, щоб була вибудована всередині нашого суспільства необхідність бути мілітарними. Угу. Це як в окремих американських штатах. Знаєш, в тих, Це як Ізраїль. Так? Або як в Ізраїлі, там трішечки інакше, але суть ти впіймав того, що я хочу сказати. Ну, Техас, одним словом. Да. Презумпція поваги. Угу. Ти не знаєш, хто перед тобою. Ніколи не знаєш. Ти Скільки не знаєш стволів. історії цієї людини, не знаєш там її бекграунду життєвого, ти не знаєш її навичок, ти не знаєш її фізичного, психологічного, емоційного стану. Ти не знаєш реально, скільки у неї стволів просто зараз при собі. І чи знятий з запобіжника пістолет. І наскільки ефективно ця людина вміє користуватися своєю зброєю. Тому я тебе поважаю, але це межа, через яку я не хочу, щоб ти переступав. Добре? Окей. Люди тримаються на поважній відстані один від одного, тому що розуміють, що це питання виживання. Угу. Я не ліва людина. Я в цьому сенсі, ну слухай, ліберальні це цінності, дуже круто. Ліберальні цінності – це класно, але я не розумію, як Україна може вижити зараз із повним набором західних ліберальних цінностей. Угу. Якщо повністю цю скриньку взяти, ну це просто маразм. І, вибач, і зараз, як ніколи, час вирішити нарешті, так мають українці право в цивільному житті носити зброю при собі чи ні? 100% мають. Мають. Я навіть думаю, ну для мене, я ліберал за своїми переконаннями, але я розрізняю ліволіберальні і праволіберальні цінності. Тому що правий лібералізм, як на мене, це та ідеологія, яка має широко впроваджуватись в першу чергу, вона має диктуватись військом сьогодні. Тому що ми багато говорили нещодавно з одним з гостей «Плюс-плюс» подкасту про те, що дуже часто ми, як військові, самі не вимагаємо від цивільних того, що маємо по факту вимагати. Ми постійно кажемо, це не наше діло, це ТЦК хай справиться, це там депутати, ми от воюємо, ми пушисті зайчики, але дяді Васі, який не пішов на фронт і забашляв, ми не скажемо, що дядя Вася, ну ти мудак, наприклад. І все ж таки саме військо має задавати все ж таки цей тренд. І все ж таки наші жінки, наші сім'ї, наші чоловіки в тому числі мають задавати цей тренд, бо ми все ж таки бачимо поширення цієї тези, особливо останнім часом, про те, що відкусив красавчик, відкупився красавчик, були гроші, були зв'язки. І от з цим трендом, на жаль, навіть військові не борються дуже часто.
Це ота, знаєш, темна сторона нашого суспільства, да, яке там абсолютно чітко здатне на пасіонарні якісь там речі, там вийти на майдани з дерев'яними щитами, рухатися проти озброєних беркутівців. А з іншого боку, да, порішають з кумом відкупитися, так красунчик, пішли піваса за це бахнім. Мають бути амбасадори. От конкретний приклад – це моя дружина. Угу. Вона абсолютно нетолерантна до людей, які не поважають армійців, які рішають і так далі. Навіть я більш толерантний, і це до того, що ти сказав. Угу. Хоча б насправді не маю права. Ось. Да. І от вона такий приклад, знаєш, правильного амбасадорства. Тобто, коли вона заходить, якщо навіть якісь розмови йшли про це, вони просто припиняються. Вона каже, я це бачу. І вона дивиться на людей так, що їм стає соромно за те, що вони про це говорили. До неї підходять люди і кажуть, слухай, ну там, а от якщо там прийде повістка, а в мене хлопці є там в такій-то частині, а як мені зробити, щоб я до них потрапив? Я спитаю Вадима. Таке, військово-цивільна дипломатія. Якщо правильно, то дійсно ти правий. Тільки я не знаю, як це має бути. У мене є друг, мій хороший знайомий товариш, митець з Харкова, Валерій Дзех. Він маріонеточник. Він створив, я не пам'ятаю в якому році, малий театр маріонеток в Харкові. З початком повномасштабки він все кинув, взяв ляльок і поїхав на фронт, як цивільна людина. І він мотається по лінії зіткнення без БРки, без військового квитка. Ну просто шалений ідіот, якщо з точки зору нормальної людини. Але з іншого боку він каже, я просто знаю, що якщо я призвусь, то я не зможу це робити. Він каже, а я роблю терапію. Каже, я приїжджаю з цими лялечками, я їх показую людям. Каже, і оці от котики, знаєш, у яких там руки не відмиваються, і ще руками відмиватися не будуть. Він каже, а можна попробувати? Це має працювати якось так. І це питання держави. Культура під час війни. І це питання держави, да. Він робить велику справу. Неймовірно віддану. Інший приклад, моя дружина, яка працює в зворотньому шляху, да? Тобто цивільна людина, яка пропагує мілітарні цінності і говорить, слухайте, шановні, про що ви говорите? Ну, яке там посередині договоритися, яке там просто зупинити стріляти? Такого не буде. Він каже, і я роз'яснюю, і багато хто реально тупо не розуміє, поки ти йому не скажеш про це. І про це важливо говорити. Про це важливо говорити. І важливо якось розкомарювати мистецтвом, наприклад, військових, да, для того, щоб просто там люди, які втомлюються до того, що навіть інстинкти засинають. Ти ж знаєш, що такого повно на фронті. Я не хочу про це говорити, це дуже тригерна тема, і це окрема тема для розмови. І я не психолог. Але просто ми обидва знаємо, що це є в достатній кількості, на жаль. А з іншого боку, хочеться, щоб цивільні більше розуміли. І тут мілітарна культура, вона ж не тільки про те, як правильно ставитися до військових, як правильно ставитися до служби. Тут ще й про те, щоб бути мілітаризованим – це круто. Вміти користуватися зброєю – це круто. Мати вдома зброєю – це круто. Мати вдома зброю і вміти нею користуватись, і навчати дітей нею користуватись – це мега круто. Так. Але головне, щоб ще й держава це заохочувала, тому що все ж таки, незважаючи на те, що це круто, в нашому суспільстві воно має бути прям необхідністю, тому що дійсно… А тут розумієш, що до необхідності тільки через круто. Має бути залучення, емоційне залучення. Тобто, знаєш, коли ти крутий техаський рейнджер. Ну, слухай, коли… Давай припустимо так. Ну, наприклад, як це працює в Штатах? Да? Якщо ти помічав, дуже часто у нас там в соцмережах, в каналах в якихось вигулькує, а от такий-то там відставний полковник або генерал, або адмірал армії Штатів сказав з цього приводу таке. Вони, коли виходять зі служби, вони отримують право
Багато хто з них має стосунок до різних лобійських організацій, але це інше питання. Це є теж мілітарна культура. Тобто, коли Так. військові мають слово в цивільному житті, мають слово в політичному житті країни. Угу. Отут В нас це вже є на певній стадії. зароджується, тому Так, що, так. це, ну слухай, початок повномасштабки – це тектонічний сук для нас. Ми нарешті перестали існувати в пострадянській країні і почали рухатися кудись в напрямок пошуку власної ідентичності, не пошуку, ствердження власної ідентичності. Ми її формуємо, ми ще не знаємо, якою вона буде в самому кінці, але те, що зараз виходить, ну, це дуже пристойно. Угу. Це виглядає дуже красиво. Дякую тобі за те, що ти погодився прийти до нас сьогодні в студію і поговорити про культуру під час війни. Сьогодні в «Плюс Плюс» подкасті з нами був Вадим Кожевніков, нині військовослужбовець Збройних сил України. А ще 24 лютого директор Київського театру Маріонеток. маріонеток. Дякую тобі. Дякую. Величезне дякую за цю розмову.